Україні обов'язкова накопичувальна система має запрацювати з 2019 року. Як це має бути? Давайте подивимось. Я видела, как моя бабушка, которая 46 лет проработала учителем, какую пенсию она получила в итоге, как она выживала. Поэтому я для себя решила, что надеяться на государство мне не стоит абсолютно. И решила себе сама сделать свою пенсию. Зараз Олені 42, і в неї кілька рахунків у недержавних пенсійних фондах. Відкрила жінка їх у 2008-му. Щойно в країні стали з'являтися такі фінустанови. Було на самом деле дуже сложно понимать, в какой фонд стоит вкладывать деньги и с каким фондом заключить контракт. Но я смотрела прежде всего на показатели фонда. Мне было интересно, сколько фонды получают взносов, насколько эти взносы стабильные, регулярные. И самое главное, как эти фонды делают выплаты. І сотні Олена вибрала два. Відкрила рахунки і клала туди спочатку по 50-100 гривень. Вже накопичила понад 50 тисяч. Хоча був час, коли довелося й понервувати через свої заощадження. Я переживала, коли був банкопад в 2016-15 році, тому що я знала, що частина пенсійних активів вложена в банки. Сьогодні Олена з нетерпінням чекає на загальнообов'язкову накопичувальну пенсійну систему. Коли узнала, що зняли обмеження по віку, я, наприклад, обрадувалась, тому що до цього участниками накопительной системы, ну, в прошлых законопроектах были люди, которые были младше 35 лет. Про накопичувальну систему в Україні говорять ще з 2002-го, коли ухвалили відповідний закон. Від добровільної вона відрізняється тим, що гроші на старість відкладає або сам працівник, або його роботодавець, відраховуючи із зарплати частину єдиного соціального внеску. В якому пенсійному фонді відкрити персональний рахунок, людина вирішує сама. Вибір буде. Після того, як держава з усіх, а їх нині в Україні понад 60-ків, обере 3-4 найбільш надійні. Скільки за вас сплатили один соціальний внесок? Оце на рахунку є. Гроші на персональному рахунку не просто лежать, а працюють і приносять інвестдохід. Це адміністратор фонду, який управляє, він має право куди інвестувати гроші. Перш за все, державні цінні папери України за кордон, Сполучених Штатів Америки, Європи. Тобто він не має права купити державні цінні папери якогось там, ну, Буркіна-Фасо. Це заборонено. Він має право розміщати гроші тільки в дуже великих банках на депозит. Але не в одному. Якщо правильно зробити, можна спокійно захистити і від валютних ризиків, і від можливих якогось шахрайства, і від збитків. Як саме захистити пенсійні накопичення українців в уряді ще міркують, які над тим, хто має їх сплачувати – роботодавець чи сам працівник. Дискутують і про те, чи треба створювати державний накопичувальний пенсійний фонд. Є ризик, що вони зараз захочуть створити, ну, якийсь мега-державний фонд, і фактично брати конкуренцію. Це буде жах. Це буде те ж саме. Ну, пенсійний фонд, але буде те ж саме зловживання. Усі деталі накопичувального рівня уряд разом з парламентом мають затвердити до кінця наступного року. Тим часом Олена сподівається, що цього разу таку систему нарешті запровадять. Все йде к тому, щоб людям, які будуть виходити на пенсію через 10, через 20, через 30 років, ну, практично государство було нічого не должно. Без накопичувального рівня, без обов'язкового, ну, не буде у нас достойних пенсій, як би ми не старались. Ми побачили, що в Україні і зараз вже працює недержавна, не обов'язкова накопичувальна система. Це не державні фонди. Ви неодноразово заявляли, що обов'язкова накопичувальна система має бути так само недержавною. Ну, держава підприємцем є найгіршим серед всіх можливих варіантів. Заробляти кошти можуть структури підприємницькі, які, на яких є хист, яких є бажання, яких є особиста зацікавленість і так далі. Тобто в даному випадку, коли ми говоримо про накопичувальний рівень, мені здається, що це повинна діяти недержавна система. Хто гарантуватиме збереження грошей у недержавному фонді? Вони повинні мати страховий фонд на випадок, якщо там, скажімо, хтось банкрутує і так далі. І от там повинна бути недержавна система як управління, так і страхування. Олександре, що ви порадите українцям? Я тут би, ну, не став би так погоджуватись, що держава нічого не гарантує. Вона гарантує ефективний контроль і нагляд за цими установами. І на законодавчому рівні вона розділяє сам фонд, місце, де зберігаються кошти цього фонду, це банк-зберігач, компанію з управління активами цим фондом. Тобто є система багаторівнього контролю і розмежування функцій, тобто, як адміністрування грошей, так і управління грошей. Тобто ви вважаєте, що фонд має бути не державним, але контролювати його має держава? Так, через систему контролю. Пане Андрію. Абсолютно правильно. Тобто, от що держава вміє найкраще –
це контролювати, якщо є відповідна зацікавленість. Нову накопичувальну систему на собі відчує і онучка нашої героїні, пані Надії. Зараз Ані лише 8, і плани в неї далекоглядні. Чи можуть наймолодші українці порахувати, що їх чекає на пенсії? Скоро дізнаємось. А зараз увага на екран. Аня, як і її бабуся й мама, теж мріє працювати в лікарні. Вже уявляє себе лікарем. Хоча й не розуміє ще, де готують тих медиків, але добре знає, для того, щоб допомагати людям, треба добре вчитися. Найбільше мрія бути лікарем і допомагати всім. Моя мама була лікарем. Вона допомагала всім. Я теж хочу повторити, як мама і бабуся. Отже, в 16 років Аня піде вчитися на медсестру. У 19 уже зможе працювати. І це я уявляю себе і свою швидку допомогу. Я думаю, що в мене буде дуже гарна професія і мені буде там сподобатися. Зараз медсестра отримує мінімальну зарплату. Якщо до виходу на пенсію Ані це не зміниться, то чи матиме вона хоча б стільки, скільки зараз у її бабусі? Отже, Аня вже платитиме обов'язкові внески до накопичувального фонду. Чи можна хоча б приблизно порахувати, скільки вона буде отримувати на пенсії? Хто з вас може це зробити? Ну, тут треба сказати дуже просту річ. Ми не можемо сказати абсолютну цифру, тому що це залежить від дуже багатьох факторів економічних. Але що ми можемо сказати, так це скільки вона буде мати коефіцієнт заміщення при виході на пенсію. От коефіцієнт заміщення в неї повинен бути не менше 40%. Що це таке? Пан Олександр, вам зараз все розкаже. Можна я більш... Це його тема. Більш просто, детально. Будь ласка, поясніть простою мовою нашим глядачам. Простою мовою. Пенсія заміщує людині втрачений заробіток. І от якщо у вас, наприклад, заробіток був 10 тисяч гривень, а пенсія у вас 4 тисячі гривень, то у вас 40%. Заміщення втраченого заробітку складає 40%. В багатьох країнах європейських оце заміщення, воно складає десь на рівні 50, 60, а то і 70%. І за рахунок оцих, скажімо, трьох кишень, солідарної кишені, обов'язкової накопичувальної кишені і ще третьої якоїсь кишеньки, куди і людина, і її роботодавець могли відкладати, формується та пенсія. Я правильно розумію, що у цієї дівчини 40% буде від зарплати? Повинен бути. Повинен. Не менше. Накопичувальна система нарахування пенсії вже давно працює в Європі, і саме там пенсіонери не рахують копійки на хліб, а живуть наповну. Наша журналістка Ірина Романова повернулася зі Швеції і готова розповісти, як там живеться пенсіонерам. Зранку Кайса сходила на гімнастику, відвезла на тихогляд своє авто, а зараз чекає гості старшу доньку. Навіть у 88 років день шведської пенсіонерки розписаний по хвилинах. Днями у неї народився 14-й правнук, тож треба вирішити, що подарувати дитині. На подарунки Кайса витрачає чималу частину пенсії, розповідає її донька, а вона у мами 20 тисяч шведських крон або 2 тисячі євро. Цього їй цілком вистачає на їжу, комунальні послуги та утримання авто. До одягу жінка байдужа, на подорожі грошей не шкодує. Улітку я їздила до Польщі у Краків, навесні на Канарські острови, а взимку літала до Нью-Йорка у Метрополітен Опера. У США живе моя онучка, тож я попросила купити мені за рік квитки на Євгенія Онегіна. Ще Кайса допомагає молодшому синові на фірмі, порядковує папери і завідує касою у будинковому комітеті. У домі, де живе Ларсон, мешкають лише пенсіонери. І таких будинків у Стокгольмі чимало. Зводить їх приватна фірма, а квартири люди купують за свої гроші. Насправді це дуже зручно. Ми всі приблизно одного віку. У нас спільні інтереси. І тут немає гамору від молодих людей. Донька Кайси Щастін теж нещодавно вийшла на пенсію. На життя і навіть на хові та подорожі, каже, її цілком вистачає. Але це завдяки накопичувальному рахунку, на який протягом трудового стажу переказував кошти її роботодавець.
Від держави я отримую пенсію 16 тисяч крон. Цього б мені вистачило лише на їжу і комунальні послуги. Тож дуже допомагають накопичення. За десятки років там набігла кругла сума, і тепер я сама можу розпоряджатися нею. Пенсії у Швеції чи не найвищі у Європі. Ще 20 років тому тут порахували, що один працівник утримує 4 пенсіонерів. Провели реформу. Від солідарної системи відмовлятися не стали, а додали ще 2 рівні – накопичувальний і добровільний. Найменша державна пенсія – 12 тисяч крон. Основну частину складає все-таки другий – накопичувальний рівень. Це рахунок, на який роботодавець щомісяця відраховує певний відсоток від зарплати працівника. Куди ці гроші вкладати, щоб вони приносили дохід, вирішує сам працівник. І третій рівень – добровільний. Це особисті заощадження майбутнього пенсіонера. Але добровільні внески у Швеції не дуже популярні, тому що з них отримують 30% податку. Я відкладав на заощаджувальний рахунок десь по 2 тисячі крон на рік протягом 25 років. Це невеликі гроші. Якщо є сім'я і діти, багато заощадити не вдасться. Державну пенсію тут починають платити 65 років, хоча працювати можна і довше – держслужбовцям, педагогам і медсестрам. А от для тих, хто має власний бізнес, обмежень пенсійного віку взагалі немає. Пенсійний вік 65 років треба підвищувати, бо люди живуть довше. В середньому ще років 20 після виходу на пенсію. Навколо підвищення пенсійного віку зараз жваво дебатують у шведському парламенті. Там пропонують дозволити державним чиновникам працювати понад 67 років. Ідею цю підтримує Кент. Моє покоління, очевидно, доживе до 85-90 років. Я готовий вийти на пенсію пізніше. А пограти у гольф і подорожувати, каже Кент, можна і під час відпочинку.